Псалом 35. Переклад Івана Огієнка. Грішне слово безбожного в серці моїм. Нема страху Божого перед очима його. Бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб буцімто гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Слова його уст – то марнота й обмана. Перестав він бути мудрим, щоб чинити добро. Беззаконство задумує він на постелі своїй, стає на дорозі недобрі, не цурається злого. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність, Твоя справедливість, немов гори Божі, Твої суди, безодня велика, людину й худобу спасаєш Ти, Господи. Яка дорога Твоя милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні Твоїх крил. Вони з ситості дому Твого напоюються, і Ти їх напуваєш з потока своїх солодощів, бо у Тебе джерело життя, в Твоїм світлі побачимо світло. Продовж свою милість на тих, хто знає Тебе, а правду свою на людей щиросердих. Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене. Попадали там беззаконники, повалено їх, і встати не зможуть. Переможного миру вам!